Вітаю всіх на Ньюзмані. Другий раунд великого ефіру. І просто зараз будемо аналізувати перспективи цього останнього пленарного тижня п'ятої сесії. Депутати мають встигнути все, зробити багато. Ну, принаймні, ухвалити календарний план роботи наступної сесії, фінансовий кошторис Верховної Ради. А так само завтра у нас має відбутися тематичний день у Верховній Раді. Мають бути важливі законопроекти, розглядатися щодо екології, щодо у нас дорожньо-транспортного фонду. Так, і в четвер знову ж таки у нас децентралізація. Про місцеве самоврядування і про Конституційний суд. Все це мають встигнути зробити. Ну, окрім того, я нагадаю, що надзвичайно важливо все ж таки поговорити. Сьогодні у нас візит віце-президента США Джозефа Байдена. І те, що активно дуже обговорюють, дискутують з цього приводу, це перспективи пенсійної реформи. Оскільки сьогодні журналісти економічної правди, зокрема, оприлюднили проект меморандуму з Міжнародним валютним фондом, де у нас 12 маяків, з них 7 нових. Там дуже так само чітко вказано щодо пенсійної реформи, щодо земельної реформи, щодо скасування спрощення, так і все це має відбутися у цьому 17-му році. Ну і сьогодні так само і профільні віце-прем'єр-міністр Павло Розенко і міністр Андрій Рева з питань соціальної політики заговорили про пенсійну реформу. Андрій Рева сказав, що це буде певним шоком, але робити необхідно. А так, ну а Павло Розенко сказав, що підвищення пенсійного віку не буде. З цього приводу дискутуватимуть. Це якщо дуже коротко. Ну, я представляю народних депутатів. Це Андрій Лозовий, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Пане Андрію, доброго вечора. Пані Світлана, добрий вечір, дорогі глядачі. І Костянтин Матейченко, фракція Народного фронту. Пане Костянтине, доброго вечора. Але Погоджувальна рада, розпочнемо з цього, тому що, власне, перед тим представники і фракції «Батьківщина», і фракції «Блоку Петра Порошенка» говорили якраз про перспективи завтра у сесійній залі мобілізації народних депутатів. Андрій Парубій, голова Верховної Ради, на Погоджувальній раді дуже чітко звернувся до народних депутатів, вже навіть просив їх, що змобілізуйтеся, дисциплінуйтеся, але будьте, вочевидь, що знає. Цікаво, що це питання так само обговорювалось і на фракції «Блоку Петра Порошенка» на засіданні фракції сьогодні ввечері. Але спочатку Андрій Володимирович Парубій. Ми так і не встигли розглянути блок питань транспорту. І комітет, Погоджувальна рада запропонувала, щоб ми цей блок питань змогли вівторок поставити на порядок денний і завершити розгляд блоку тих питань. Також пропонується блок питань по екології, щоб ми цього тижня розглянули і обов'язково вийшли по ньому на рішення по кошторису Верховної Ради України. Також ми плануємо в четвер розглянути законопроекти про Конституційний суд та питання децентралізації, і моє ключове буде звернення до усіх народних депутатів максимально дисципліну на цей тиждень. А ну, запам'ятали, зафіксували ці слова, ключове звернення до народних депутатів максимально мобілізуватися і дисциплінуватися. Ігор Гринів, голова фракції «Блоку Петра Порошенка», так само ввечері після засідання фракції спіймали його, поставили запитання. Слухаємо. Ті закони, які не прийняті, особливо що стосується організації роботи Верховної Ради, роботи комітетів Верховної Ради і деяких законопроєктів, які відкладувалися вже декілька разів, на цьому тижні прийняти. Звичайно, багато залежить від явки. Тому основна розмова, яка була сьогодні на фракції, це максимально зосередитись на тому, щоб вівторок і в четвер були депутати і допрацювати цю сесію до кінця вже достойно. Пане Костянтине, з приводу явки, так, чи буде достатньо все ж таки голосів для того, щоб ухвалити необхідні всі рішення, достойно закінчити сесію? Тому що, ну, не дарма і Андрій Парубій, голова Верховної Ради, от голова фракції «Блоку Петра Порошенка» говорить про те, що може не змобілізуватися Верховна Рада. Але мене цікавить виключно коаліція поки що. Фракція «Народного фронту» завжди дисциплінована була. Да, от. Задаєте, це те, що ви хотіли сказати, я сказала за вас. Ви задаєте випроси, ага. Самі на нього відповідаєте. Фракція «Народний фронт» саме дисциплінірована. Найбільше іноді буває дає кількість голосів, чим навіть фракція БПП. Тому відносно дисциплінованості депутатів «Народного фронту», знаєте, не то, що я, мало ли хто сумнівається. Все остальное, за остальні фракції, звісно, вести розговор не буду. Єдине, звісно, ну не зовсім
приятно слушать, когда призывается там, к мобилизации. Вообще-то это работа народных знает? Депутатов. Что это... знает, очевидь, Андрей, поруби. Мобилизация – это когда, там, знаете, вроде бы как человек не обязан это делать, там, ну, в том плане, что ну, просят сделать какой-то там подвиг, какой-то там, там знаете, как говорится, сверх там, нормы и так далее. Ну, здесь, конечно, это может быть уговаривание депутата, ну, не совсем... По моїй, може бути, воєнна натурі, це не зовсім правильно. А ну набагато гірше це виглядає, коли у сесійній залі, коли тривають голосування, так тоді Андрій Парубій закликає там мобілізуватися, власне, повернутися на свої місця і проголосувати ці рішення. І ми знаємо так само і бачимо, що багато депутатів просто вийшли з сесійної зали, вони в кулуарах ходять. Так? Чи то з небажання просто проголосувати для того, щоб потім якось аргументувати своє неголосування за той чи інший законопроект. Пішов, вийшов. А так за Не, ну тут с вами я, конечно, немножко не соглашусь. Работа народного депутата, прежде всего, это общение. Общение, скажем так, с помощниками, с коллегами, может быть, даже с избирателями в телефонном режиме. Иногда принятие решения и так называемое нажатие кнопки бывает один, там, два раза в течение часа. Все прекрасно понимают, что просто, как говорится, сидеть или, допустим, слушать обсуждение того, допустим, по которому вопрос он уже принял, для себя решение там, ну, может быть, не совсем, как говорится, конструктивно для него. Поэтому они выходят, они, как говорится, может быть, решают вопросы. И поэтому, когда вот в процессе работы Парубій призывает мобилизацию, то есть пригласить кого-то из кулуаров, с той же столовой, в конце концов, и так далее, Сколько это, в принципе, пишешь? Нормально. Но когда призывать ходить на работу, вот это вот уже не совсем нормально. Андрій, так само, у нас фракція Радикальної партії Олега Ляшка, вона... Я от згодом треба віддати належне вашій фракції, пане Костянтин, але все-таки я можу стверджувати з чистою совістю, що найдисциплінованіша, хай невелика, але залізна фракція Радикальної партії. Це може перевірити кожен громадянин і кожен зараз наш глядач подивився, що в Раді відбувається в п'ятницю в Різному, коли в Раді може бути 30-40 людей, з них 20 – це Радикальна партія. У нас проблема дисципліни, яка абсолютно... Ну, це очевидно, це ганьба, це дискредитує парламент, це дискредитує всіх депутатів і навіть падає ця нехороша тіня таких людей, як ми, які ходять на роботу дисципліновано. Менше з тим, якщо у фракції Радикальної партії проблема дисципліни не стосується, бо Ляшка залізна дисципліна, то парламент в цілому – це ганьба. Звичайно, те, що відбувається, коли, от уявіть собі, да, лікар не вийде на роботу. От буде чекати пацієнт, хірурга, який має робити операцію, а хірург не прийде. От йому щось там не хочеться, щось складається, кудись захотів поїхати. Буде лежати хворий пацієнт вмирати. Сьогодні, коли треба рятувати країну, рятувати економіку, боротися за життя людей, дуже багато наших колег, на жаль, нехтують своїми обов'язками. Я тут згоден з колегою, і мені теж ріже вухо слово «мобілізація». У нас що, депутати воюють? У нас що, це право депутата ходити на роботу? Ні, це не право, це обов'язок. Але свідомих депутатів, які розуміють, що це обов'язок і ходять на роботу фактично завжди, їх критично мало для нормальної роботи Ради. Тому і виникають ці історії. Ну, передивіться, тепер будемо... Що буде, якщо горить десь хата, а пожежник не вийде на роботу? Що буде, якщо злочинець буде... Ну, про пожежні машини у нас. А я обов'язково скажу за пожежні машини. Я горжусь, коли мене і нашу команду називають лобістами пожежних машин. Я вже всі знаєте, вже всі почули. Я просто хотіла, Андрій, щоб... Ні, дозвольте, я завершу. Якого мого більше тему обговорити, тим більше, що і спецконфіскація, те, що стосується... Тоді дуже коротко по пожежних машинах, оскільки ви підняли тему. Я коли від депутатів з фракції «Батьківщина», дисципліна яких, ну, найгірша дисципліна в трьох фракціях, це блок Петра Порошенка, при тому, що фракція носить ім'я президента, але дуже часто немає третини і більше депутатів. П'ятницю взагалі з БПП, де понад 100 людей, може сидіти 7-8 людей. Надзвичайно погана дисципліна також, це злодійський блок, які хитають ситуацію в Україні. Так само абсолютно жахлива дисципліна фракції «Батьківщина». Подивіться, як вони ходять. Але риба гниє з голови. Подивіться, як на роботу ходить лідер фракції «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Її нема фактично більшу частину засідань. Це бачить кожен. Це так вона ставиться до своїх обов'язків. В неї гарна хода. Це так вона шанує тих, хто проголосував за неї на минулих виборах. І при цьому особливо цинічно виглядає. Андрію, я буду вас перебувати. Ви мені обіцяли дати можливість сказати по пожежних машинах. Давайте про пожежні машини.
Особливо цинічно виглядає, коли депутати з «Батьківщини» в ефірі цього шановного каналу, багатьох інших, говорять відверті дурниці про пожежні машини. Я і вся команда Олега Ляшка пишаємось тим, коли нас називають лобістами пожежних машин. Тому що в Україні 25 років знищувалась поршсмесмашева галузь. Був єдиний в країні завод в Ладані на Чернігівщині, це Прилуцький район, був знищений. Олег Ляшко, зусиллями Олега Ляшка в середині 2000-х він був відновлений. Потім, коли регіоналівська банда прийшла до влади, він знову не працював. І вже от другий рік підряд він працює. Цього року зусиллями нашої команди будуть випущено понад 1000 нових пожежних машин. Це рекорд за всі роки незалежності. Ці машини поїдуть до мене в Рівне, в Чернігів, тут в Києві працюватимуть, Львів, Харків, в Одесу, в Суми, в Житомир, в Тернопіль, Івано-Франківськ, Луцьк, Вінницю, по всій країні, там, де вони треба. І коли не дає, я хотів тим людям, зрозуміло, які все, Андрій, ведуться тепер на цей відвертий бред, задати одне, дозвольте. Андрій, ні, я буду, одне я буду говорити про інше. Закон людям, про спецконфіскацію. Дорікають. Давайте послухаємо, коли що сьогодні заявив після засідання Світлана, дуже фракції, коротко, голова фракції Народного фронту Максим Бурбак. Андрію, стоп. Ми наполягаємо на тому, що цей проект треба якнайшвидше приймати, для того, щоб жоден долар, який і гривню, який Янукович і його банда вкрали у народу України, не вийшов з України, і щоб він двічі наш народ не обкрадали. І це вже є політична відповідальність тих політиків, які розказують будь-що в будь-яких ефірах з трибуни парламенту, що цей закон буде стосуватися приватного бізнесу, про те, що буде це буде рейдерство. Це все нісенітниця. І тому ви знаєте, що було перереєстровано урядовий законопроект, яким передбачається і в якому вже злагоджені всі конфліктні питання. То думаю, що ближчим часом треба виносити в зал, збирати голоси і голосувати за те, щоб гроші, які що вкрав у держави, повернулися назад в бюджет. Пане Костянтине, ось щодо все ж таки законопроекту, закону про спецконфіскацію, цивільну конфіскацію і так далі. Може, слухали прогнози, що, вочевидь, цього пленарного тижня, останнього тижня цієї сесії, його ухвалено не буде. І вже ходять, знаєте, такі чутки, що його вже й не будуть виносити на голосування, і, можливо, вже навіть іде Народного фронту, це не є вкрай таким важливим. Ну, ви знаєте, коментувати, як говорите, чутки я не буду, я... С одной стороны, это, в принципе, не совсем благодарное дело. С другой стороны, я действительно не в курсе. Да, это политика. Поэтому, в любом случае, если законопроект внесен, как говорится, зарегистрирован в повестке дня, он обсуждаться будет. Примется или не примется, это уже, как говорится, на усмотрение зала. Я еще раз говорю, бюджет принят на этот год с учетом доходной, как говорится, части, доходная часть бюджета с учетом данного закона, скажем так, законопроекта. Поэтому говорите, нужен или не нужен. Но если он не будет принят, тогда придется, извините, менять бюджет, носить изменения в бюджет той же весной и так далее. Поэтому вот вам ответ на ваш вопрос. Он будет выноситься, будет, как говорится, как сказал глава фракции, поиск голосов для того, чтобы для принятия данного, как говорится, законопроекта. А чему надо достаточной кількості голосов ваши партнеры по коалиции с фракции блоку Петра Порошенко? Ну, это вы у них спросите. Там же у каждого своего. Коаліції. Вони не мої партнери по ефіру, або ще це коаліція. Ви коаліція БПП і Народний фронт. Правильно, ну у кожного депутата є своє мнення. Якщо ви у мене з таким от напором спрашуєте, чому, ну я також вам відповім. Ну, спросіть у них, я не знаю. У них у каждого есть свое мнение. Там сколько людей, столько мнений. Кто-то сомневается в чистоте данного закона, кто-то, может быть, имеет какие-то свои взаимоотношения или там виды, может быть, кто-то не согласен с какими-то моментами определенными юридическими этого законопроекта. Там очень много мнений. И все их перечислять, ну, просто времени вашего эфира не хватит. Также будете меня, как говорится, не давать слова, как моему коллеге. Я сейчас могу долго рассказывать. Не, буду давать слово, потому что мы подъедем как раз до Пашинского. Там я, справді, буду тиснуть відповіді на запитання. Прошу. Не так, як Пашинський натиснув у відповіді своїй людині, а трошки наче. Я все-таки хотів завершити про пожежні машини. Тим людям, які дорікають, я хотів би задати одне абсолютно серйозне питання. Якщо, не дай Господь Бог, у вас горітиме хата, і буде загроза для вашого життя, життя ваших рідних, життя ваших дітей, загроза для вашого, загроза для здоров'я, загроза для вашого майна, яке ви все життя наживали,
то що ви хотіли, щоб до вас приїхало? Нова пожежна машина, випущена в Україні, в підприємстві, де працюють українські люди, українські громадяни, відповідно, це робочі місця владані, нова пожежна машина, яких завдяки зусиллям команди Ляшка цього року буде випущено понад 1000, чи щоб приїхала стара якась, яка розвалюється, ледве їде. В Україні 10 тисяч приблизно пожежних машин працює, з них більша частина, їм понад 30 років, їх давно треба міняти. І я вважаю цю нашу заслугу перемогою. Щодо спецконфіскації, ви дуже чітко підмітили, що є коаліція, це відповідальність коаліції. До законопроекту про спецконфіскацію справді є багато питань. Але колега правий, давайте все-таки не забувати до коаліції. Про те, є відповідальність у нас тих, хто працює у парламенті, так? Відповідальність є у тих, хто не боїться відповідальності. У них так само є позиція, або позиція, якщо в бюджеті передбачена спецконфіскація, то я думаю, до якогось логічного рішення в парламенті ця вся історія вийде. Бо інакше буде катастрофічний дефіцит бюджету, якось цього треба виходити. Чи голосувати його, чи змінити бюджет. Але це відповідальність, в першу чергу, коаліції. Ми зараз перервемося буквально на 30 секунд. Вже надзвичайно важливе повідомлення від моїх колег Юлії Литвиненко та Василя Апасова. Добрый вечер, дорогие друзья, добрый вечер, Света. Так как у тебя все еще тема пожарных машин не раскрыта, мы действительно очень быстро вам сообщим, уважаемые наши телезрители, что сегодня стартует новый проект. Проект, который мы назвали 2022. Что означает визит вице-президента Америки? Почему Житомирская область превратилась в такую гангстерскую, регион гангстерских разборок образца Чикаго 30-х? Что происходит там? Почему погибают люди? Об этом и не только. Сегодня мы дадим ответы на самые важные вопросы. В этой студии появится министр социальной политики. Вы сможете задать ему вопросы. Кстати, обсудим также одну из последних инициатив министра соцполитики. Оказывается, теперь можно купить недостающий стаж. Вася, сколько ты готов заплатить? Я не готов заплатить. А вот готовы ли вы заплатить за то, чтобы у вас была пенсия, если у вас не хватает стажа, мы узнаем в прямом эфире, когда вы позвоните прямо к нам в студию. Во всяком случае, цены точно будут озвучены. Не пропустите 2022 сегодня на телеканале News One. Ровно в 20:00. Так що, дочекайтеся, новий проект Юлії Литвиненко, Василя Пасова, ваші дзвінки у студії, теми ми почули, що це ще далеко не всі теми, а гости ви так само знаєте. Андрій Рева, міністр соціальної політики, відповідатиме на ваші запитання. Позвертаємося до нашого розмову, знову дозволяю Андрію Лозому, але так само хочу, щоб ви залишили слово. Тут Юлія Литвиненко торкнулася дуже важливої теми, я її теми цих бурштинових воїн. Я її знаю на свою прикрість дуже добре, тому що це стосується в першу чергу моєї Рівненської області, найбільші в Україні запаси багатих на бурштин земель. Так само це багата бурштином-волинська, земля і житомирська. Перестрілок вчора насправді було дві. Перша перестрілка була в день в селі, яке називається Старе село Рокитнівського району Рівненської області. Приїхала некая криша, як вони представилися, від неких тернопільських. Почали наїжджати на місцевих бурштинокопачів, яких я в жодному випадку не виправдовую, і погрожувати їм, що ті, хто не буде платити дань, да, здравствуйте, я ваша криша, хто не буде платити дань, будуть кидати бойові гранати в двори. І показували їм ці бойові гранати. Уявіть собі, це не ДНР, прости господи, не ЛНР, навіть не прифронтова зона. Це спокійна, тиха Рівненщина, яка недалеко від кордону з Євросоюзом. І там таке відбувається. Звернулися місцеві в Національну поліцію Рокитнівську. І що ви думаєте? Євтушик, керівник Національної поліції в Рокитнівському районі, який, очевидно, причетний до цього. Одну із заяв взагалі не реєструють. Другу заяву від людей реєструють і повна бездіяльність. Коли це вчора дійшло до перестрілки, внаслідок чого двоє людей були серйозно поранені, то поліція нарешті включилася. Але не на стороні закону і правопорядку, а на стороні відвертих бандитів заїжджі. Я з цього приводу звернувся вчора до начальника управління Нацполіції на Рівненщині Валерія Присяжнюка, до ВО керівника Нацполіції Вадима Троєна, до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Тому із вимогою негайно відсторонити від виконання службових обов'язків начальника Нацполіції в Рокитнівському районі пана Євтушика. А минулої ночі в час 30 мені позвонили місцеві мешканці з Олевська і повідомили про ту ситуацію, яка відбулася там. Там і аналогічна історія, тільки приїхавши, здравствуйте, я ваша криша, представлялися не тернопільськими, а львовськими.
все те саме. Погрози, гранати, перестрілка, тільки більше поранених. І це говорить абсолютно про одну річ. І, на жаль, сьогодні ніхто, крім Олега Ляшка, на Погоджувальній раді тему бурштина не підняв. Тому що бурштин, сонячний камінь – це неймовірне багатство, яке нашій країні дав Господь. Коли багато аналітиків при всій повазі пишуть про те, що от якщо легалізувати і навести порядок галузі, то це 500-700 мільйонів доларів в бюджет, уявіть, скільки це при тому, що які зараз курси, це 500-700 мільйонів доларів, то навіть це абсолютні дурниці, бо реальні цифри набагато вищі. Китайські фахівці рахували, що для України при грамотному законі, співавтором якого є я і мій колега з радикальної партії Андрій Артеменко, інші депутати, при грамотному законі експортний оборот по бурштину може бути 10 мільярдів доларів на рік. Це може бути галузь української економіки номер один. Зараз у нас найбільший експортний оборот по зерну, тому що сіла ціна на метал. Але може бути по бурштину. Є закон, проголосований в першому читанні майже 2 роки тому. Скільки разів я виступав і в парламенті, і на ефірах, скільки разів закликав, проголосуйте закон в другому читанні. Можливо, він недосконалий. Давайте вносити Андрій, правки. Дозвольте, я завершу, пане Костянтин. Я не тебе перебиваю. Ну, женщина. Я завтра. Ну, имей совість отношення к ведущей. Ну, в конце концов, Андрюш, тебя не остановить. Можна я в отношеннях з женщинами сам розберуся. Я дуже шаную і люблю пані Світлану. І я думаю, що їй, як будь-який український патріот, оці болить те, що мільярди доларів йдуть повз бюджет, болить те, що вирубують безбожно український ліс, що ми лишимо своїм дітям. І є закон. І я зараз закликаю усіх депутатів не бути байдужими, керівництво Верховної Ради. Питання, нарешті відновити легалізації роботу бурштину, воно цікавить дуже багатьох і поза межами парламенту, так, і зокрема що і парламенті треба робити? Політичні перше, сили. Зачистити силові структури. І кожен відвоює свій варіант і свій вплив на цю надзвичайно, цей надзвичайно важливий сонячний камінь. Я, з вашого дозволу, дуже коротко скажу, що треба зробити. Перше, зачистити силові структури від таких, як Євтушек, від таких, як от я не раз звертався до міністра внутрішніх справ з вимогою відсторонити колишнього вже начальника поліції Рівненської області Сергія Максимова, і це нарешті відбулося півроку тому. Тих, хто кришує незаконний видобуток бурштину, зачистити силові структури від перевертнів в погонах, це перше. Друге, відновити, я закликаю зараз керівництво Верховної Ради і спікера Парубія, відновити діяльність робочої групи, оперативно завершити роботу над законопроектом, щоб він був максимально досконалий, і в другому читанні прийняти наш закон про реалізацію видобутку бурштина. Ми знаємо, що в бюджеті на 17 рік, зокрема, закладені так доходи від видобутку бурштина. Ви можете об'єднатися у цьому питанні щодо легалізації бурштину, зокрема, з Бориславом Розенблатом, так? З фракції блоку Я знаю, він розділяє всі наші позиції. От об'єднається, він так само представляє Юрій Вознюк, представляє коаліцію і інтереси коаліції. Я думаю, що такою потужним політичним фронтом, не лише представниками коаліції, можете розв'язати це питання, розділивши інтереси нашої коаліції. Це має бути вища коаліція. Пане Костянтине, от, зокрема, з приводу легалізації цього бурштинового бізнесу, знаємо, що відбувається у нас і на Рівненщині, і на Житомирщині. На Житомирщині не так страшно, як на Рівненщині. Коли відбувається відповідні звернення до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, зокрема, з приводу зачистки, як ви кажете, перевертнів у погонях. Відповідь була? Ну, поки що ні, поки 10 днів я на відповідь. Як, скажімо так, як має системно вирішуватися це питання і чому воно так надзвичайно складно проходить в українському парламенті? Ну, з бурштином ми знаємо. Наверное, парламент і создан для того, щоб приймати рішення, які регулюють порядок, рамки, наверное, может быть, как жить обществу в той или иной, допустим, как говорится, направлении. Вот взять, допустим, ту же бурштиновую проблему. Понятно, что это действительно минус нам, как парламентариям, минус нашему парламенту, что до сих пор мы не можем, как говорится, принять закон, который бы урегулировал вот эти все взаимоотношения, который бы действительно, может быть, открыл пути для наполнения бюджета за счет солнечного камня и в то же время сделать это так, чтобы, допустим, то ли добыча была законна, то ли ее вообще запретить. То есть, ну нет этого определенного закона, действительно работают коллеги со всех фракций, но не могут прийти к тому, скажем так, законопроекту, который бы удовлетворил бы всех и был принят. Вот вы правильно сказали, задовольнили всех, все интересы. Ну в этом и есть, заключается работа парламентариев. Поэтому, ну я думаю, рано или поздно мы к этому придем. Тут ви, шановний колега, трошки помиляєтесь. Насправді, усі, фактично всіх депутатів з Рівненської, з Житомирської, з Волинської області і мажоритарників, депутатів, які представляють ці області з різних фракцій, є абсолютне порозуміння щодо вирішення бурштинової проблеми. Ну, вони ближче проблеми до каменя, звичайно. Але в
Проблема в тому, що немає, проблема трошки в іншому. Немає політичної волі вищого керівництва держави, у президента, в уряду, у спікера вирішувати цю проблему негайно. Там день у день перестрілки, там дійде зараз до того, що будуть трупи, вирубується безбожно ліс, корумповуються силові структури, і вся проблема усугубляється день у день. Вони це без кінця відкладають. Наприклад, треба віддати належне. Коли Андрій Володимирович очолив Верховну Раду, була створена робоча група, яку очолила пані Геращенко, і ми працювали. Коли літом парламент пішов на канікули, робоча група припинила діяльність, з відновленням цілу осінь, початок зими, робоча група не працювала взагалі. Якби була політична воля президента, прем'єра, спікера, то ми цю проблему... Вопрос, а чому не работала робоча група? Почекайте, це питання до пані Геращенко і питання при всій абсолютно щирій повазі до спікера. Сьогодні наш лідер Олег Ляшко з такою пропозицією до нього звернувся. Я думаю, що пролита кров, попри весь трагізм ситуації, спонукатиме наше керівництво все-таки швидше вирішувати проблему. То, що кожен день держава втрачає божевільні кошти, які осідають в кишенях відвертих бандитів, а не йдуть в бюджет. А ті мільярди доларів, які щороку може приносити бурштин, це нові дороги, це нові школи, це нові лікарні, це інша зовсім зарплата для лікаря, вчителя, військового на фронті. Це зрозуміло, займо кошти це не будуть, зокрема, для українського бюджету. Це зрозуміло. Ми ще поговоримо в цьому контексті. Якщо встигнемо, будемо це дуже і будемо дуже коротко це робити. Рік, Андрій, ми знову ж таки поговоримо і про перспективи співпраці з Міжнародним валютним фондом, зокрема, в контексті оприлюднених журналістами економічної правди, таких 12 маячків, так, від Міжнародного валютного фонду. Але перед тим, все ж таки, всі очікували, коли офіційно запрацює парламент, так? І всі очікували так само на заяву від Сергія Пашинського, заступника голови фракції Народного фронту. Абсолютно всі її передбачували, і вона таки відбулася. Сергій Пашинський, ми говоримо про той інцидент, який трапився 31 грудня, і в інформаційному полі було дуже багато з цього приводу дискусій, вони розходилися в різні, так би мовити, векторні площини. Це і з приводу загалом скасування депутатської недоторканності для усіх, і про вседозволеність. Найголовніше, а виник вектор дискусії, це навіть з приводу того, що необхідно легалізувати, зокрема, зброю для усіх. Ми говоримо про вогнепальну зброю. Ну і нагородна зброя. Тепер нарешті вже оприлюднено і список нагородної зброї. Але давайте послухаємо, що сьогодні заявив Сергій Пашинський. Я сьогодні звернувся до генерального прокурора з заявою. Я її процитую максимально коректно. З метою максимального об'єктивного висвітлення даного процесу прошу оприлюднити наступні фрагменти відеозапису одночасного допиту від 13.01.17 року, які висвітлюють питання. Перше. Чи був в руках Пашинського СВ пістолет, коли він вийшов з автомобіля? Покази хімікуса. Друге. Що говорив Пашинський перед першим пострілом? Покази хімікуса. Чи наближався після першого пострілу хімікус до Пашинського з пляшкою в руках, та чи завдав він удару? Покази олійника. Чи надав Пашинське СВ, чи падав Пашинське СВ після удару пляшкою по голові? Покази олійника. Чи залишалась після удару по голові Пашинського СВ в руках хімікуса горловина пляшки з зазубреними краями? Покази хімікуса. Ну, ми розуміємо, що головний посил, зокрема, у цій заяві від Сергія Пашинського, це оприлюднені факти досудового розслідування. І для того, щоб не витрачати час, я зараз, ми сьогодні дивилися пост, усі це бачили, зокрема, Антона Геращенка, народного депутата від фракції Народного фронту і позаштатного радника міністра внутрішніх справ. Я цитую. Необхідно терміново надати державну охорону як учаснику кримінального судочинства в резонансній справі за участю народного депутата Сергія Пашинського. Життя В'ячеслава Хімікуса може бути під загрозою з огляду на те, що він може стати розмінною монетою в ігрищах російських спецслужб і втікачів з оточення Януковича, які зараз роблять вигляд, що захищають його інтереси. Звернувся до генпрокурора Юрія Луценка з вимогою прийняти рішення про надання В'ячеславу Хімікусу державної охорони. От, зокрема, йдеться про захист. Ми так само чули, що от про Андрія Портнова, і що це може лише нашкодити, тому надати захист В'ячеславу Хімікусу. Пане Костянтине, наскільки вмотивовані от відповідні заяви і можуть бути аргументовані тим, щоб надати захист і звернення до генпрокурора з цим проханням? В будь-якому випадку, це не компетенція прокуратури, як говориться, давати чи не давати.
охрану. С другой стороны, скажем так, можно гипотетически сейчас положить и придумать еще сотню версий, каких угодно, и все они будут иметь какое-то там логическое обоснование. Ну, знаете, в любом случае данный инцидент будет расследован, слишком он большой, как говорится, резонанс получил. И в этом я уверен и могу успокоить любого, если кто там скажет, вот там пашинский депутат, там где-то будет там спустят на тормозах. Однозначно этот инцидент будет расследован очень скрупулезно, без всякой, как говорится, политической подоплеки всего. Вот. То есть виновный будет в любом случае найден, наказан и по сути будет вынесено решение. Я ни суд и ни прокурор, я не могу говорить наперед, там, кто виноват, кто не виноват. Ради бога, по-моему, слишком там все взялись за это. Единственное, хотел бы относительно вот этого момента обратить, знаете, опять-таки не гипнотизировать, вернее, как говорится, не придумывать какую-то там идею, да, не моделировать что-то непонятное, а констатировать один маленький факт. Кто же все-таки является сейчас вот великим адвокатом, спонсором, скажем так, Химикуса Портнов, который был заместителем председателя администрации Януковича. Поэтому вот этот факт, он, ну, скажем так, наталкивает на определенные, скажем, мнения, рассуждения, так, логику. Каждый примет решение для себя, что это такое. Ну, поверьте, в любом случае здесь защищать интересы, пусть даже там пострадавшего, раненого человека. Но я не думаю, что у нас таких случаев, мне кажется, за день в Украине там не один десяток. Но почему-то в данной ситуации Портнов взялся и вот выступает непосредственно, как говорится, ведущим данного дела. Это не оправдывает, не обвиняет там, того же Пашинского и так далее. Ну, на этот факт, наверное, стоит обратить внимание. Так. А ваше особисте ставлення до того, чи ну варто було піти на такий крок, як зняти недоторканність, зокрема самому Сергію Пашинському? Просто навіть пригадаємо, коли я не кажу скласти мандат, так Микола Мартиненко свого часу, коли виник там скандал, там звичайно, що зовсім іншої він категорії був, так, але він склав мандат і все. Від цього його вплив, до речі, ну на саму політичну силу Народний фронт не зменшився. Але в цій ситуації, от політично правильно вчинити, навіть заради, так мовити, і рейтингу, зокрема, і честі та гідності сам всієї я політичної сили. На ваш давайте вопрос не в плані там політичного рейтингу. Є функціональні обов'язки должностних лиц. Якщо слідчі в даній розслідуванні даного діла увидять необхідність пред'явить підозру тому же Пашинському, а он не может это сделать ввиду наличия депутатского иммунитета у Пашинского, то он обращается, скажем так, официальным путем к генеральному прокурору, и он обязан внести в зал, ну, по крайней мере, не сразу в зал, а в регламентный комитет, он рассматривает и так далее, скажем так, сопровождение всего всем необходимым пакетом документов, и он обязан внести в зал данный вопрос. Поэтому это зависит в данной ситуации от следователя, который расследует данное дело, и о том, что будет ли необходимость предъявлять обвинение Пашинскому. Ви абсолютно вірно кажете про процедурні, так, і законодавчі моменти. Я ж кажу, тим більше, ви як військовий, ви розумієте, я кажу про політичну честь. Я вам ще раз подчеркиваю. Він голова парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони. І в цьому контексті політична честь мундира – це надзвичайно важливо. Подождите, яке він мав рішення, як політику хвалити. А чому ви, подождите, вопрос інтересний. Ви говорите, честь мундир. Честь давайте мундира, так. Да, если, я еще слава раз говорю, данное дело можно со спокойной душой сказать, что оно не то, что не имеет политической подоплеки, но оно достаточно сильно дистанцировано от политической подоплеки, потому что получило большой резонанс. Потому что у Пашинского достаточно много недоброжелателей, того, тот же Портнов и все остальное. Поэтому как только если следователь, прокуратура увидит необходимость предъявления подозры Пашинскому, и это станет предметом обсуждения в средствах массовой информации, это станет достоянием общественности, то я еще раз подчеркиваю, генпрокуратура будет обязана вынести, скажем так, вот этот, как говорится, зал. Причем здесь, как говорится, сохранение, не сохранение. Бежать впереди паровоза, к примеру, тому же Пашинскому, еще, допустим, не получив, там, не то что подозрение получил, но, по крайней мере, если этого необходимости не будет, но бежать, там, признаваться, ну, согласитесь, это не совсем правильно.
Это называется по принципу «у вора шапка горит». Да? Вот когда представитель радикальной партии полчаса доказывал, что пожарные машины – это чистая, как говорится, экономика. Ну, мы все прекрасно понимаем, что там не совсем. А вы сейчас провокуете, что ще півгодини, але нас немає. Дивіться, у нас залишається, дві хвилини, Андрій, тому я буду проривати. Спробуйте вкластися, у мене ще є. Говорите. Я говорю про це багато, бо я цим горжусь. Щодо, я теж не зрозумів і згоден з вами, чого звернення саме в прокуратуру наш колега Геращенко направив, скільки охорону надає або Служба безпеки, або МВС, навіть грифон охорона судів – це компетенція МВС. Можливо, звернувся в ГПУ колега по тій причині, що Генпрокуратура розслідує якраз цей інцидент, який відбувся. Якщо коротко, загроза в інформаційному просторі суспільства в тому, що люди, які негативно ставляться до Пашинського, доводять, що він винен. Люди, які до нього ставляться нормально, доводять, що він не винен. Замість того, щоб розбиратися, неупереджено слідкувати за розслідуванням і робити висновки тоді. Щодо потреби охорони для пана Хімікуса, я абсолютно згоден, тому що є загроза, що втікачі з одіозної когорти Януковича будуть використовувати всю цю історію. Що треба віддати належним? Точки над «і» розставить слідство, але Сергій Пашинський не ховається і публічно про все це говорить. Але в цілому вся ця історія вкотре спонукає до того, чого радикальна партія вимагає з першого дня свого парламенту. Має бути легалізована короткоствольна зброя для громадян. У будь-якій країні від США до Молдови, де це відбулося, радикально впав рівень вуличної злочинності. Тут необхідно провести ретельну дискусію все ж таки, от з приводу того, щоб легалізувати короткоствольну зброю, так, і щоб законопроект не був таким і ухвалений, вже який став законом, що потім виникали запитання, і депутати говорили, а це ми зробили на емоціях. Так, а тепер давайте його змінювати. Дуже коротко, 30 секунд, і так само ваша реакція. Легалізувати, зокрема, короткоствольну зброю для усіх громадян. Не поетапно, одразу всі пішли. Ну, я считаю, что, в принципе, легализировать надо, но, наверное, при этом ужесточая вот эту вот возможность получения вот этого краткоствольного оружия для людей, которые есть там малейший риск какой-то неадекватности, какого-то там, допустим, истории ее жизни. То есть, если уже, как говорится, и получать, ну, там, чтобы человек был по максимуму, как говорится... Адекватным. Да. Я буду дякувати, бо маю передавати слово на наш новий проект. Народні депутати Андрій Лозовий, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Андрію, дякую вам. Дякую, Світлана. І Костянтин Матинченко, фракція Народного фронту. Пане Костянтине, дякую вам. Бажаю, щоб завтра все ж таки зібралося кворум у сесійній залі, так і ухвалили необхідні рішення, заплановані на завтра тематичний день у парламенті. І новий проект 2020.